Небезпечний момент. І це вже був перший момент. На вістрі атаки був Павло Шкапе. Дивіться повтор цього епізоду. Ну, буквально якихось сантиметрів не вистачило. Шкап 5 років був головним тренером Інтера. Ось перший удар. Усміхнувся і приніс інформацію, яка безперечно зараз в атаці Динамівці. Андрій Шевченко, удар! От подивіться повтор цього епізоду. Це атака Андрія Шевченка. Удар. Голкіпер Баварії зумів парирувати м'яч. Але зараз подивимося, досить гострою могла бути атака мюнхенців. Власне, атака ще триває. Небезпечний момент. Удар по воротах. Ну що тут скажеш, Ковський? Подивіться повтор епізоду. Крістіан Нерлінгер. Ну, буквально розіграли кияни. І можна пробити. Удар по воротах. Удар, гол! Відмінно! Відмінно динамівці. Андрій Шевченко взяв гру на себе і відмінним підступним ударом з лінії штрафного майданчика відкриває рахунок. 1-0. Ми з вами бажаємо. Повтор епізоду, подивіться. Ну, не знаю, можливо, тут можна висловлювати претензії Свену Шоєру, але віддамо все-таки належне майстерності юному півзахиснику київського «Динамо». Подивіться, Андрій Шевченко, удар з льоту, 20 метрів до воріт. І рахунок стає 1-0. Ось такі повтори, звичайно, надають, приносять нам з вами насолоду, шановні друзі. Подивіться з цієї позиції. Ви знаєте, ну, тут трішечки небезпечно, дуже небезпечно. Але атака баварців триває. Ну, ви знаєте, безпека. От подивіться. Після кутового. Я просто боюсь помилитися, хто саме, здається, це Віталій Косвондол додав, очевидно, хвилину другу. Передача на Папена. Небезпечно. Папен і Лужний. Папен робить передачу в основний майданчик. Небезпечний момент. Як же так можна було втратити Нерлінгера у своєму штрафному? Абердес Вольніх Сумахен, а ми говоримо, на жаль, сталося, і тут уже нічого не вдієш. Сталося прикро. Нерлінгер на останній хвилині першого тайму зрівняв рахунок. І зараз кияни починають з центра, і, думаю, буквально через кілька секунд пролунає свисток. Увага, Сутер виконує кутовий. І удар по воротах. Ну от, тепер Жан-П'єр Папен сказав своє вагоме слово. Стають мінімальними. Надія, ми про це знаємо, з дитячих років вмирає останньою. І будемо сподіватися, що динамівці все-таки зуміють переломити хід поєдинку, який так вдало складався для перемогу загалом у Лізі чемпіонів. Баварія в атаці. Ну, тут уже помилка в захисті київського «Динамо». І ледве Лота. Щоб не було таких от провалів в захисті. Ви бачите, Лотар Матеус. Завдання. Наскільки воно реальне, побачимо. Зараз в атаці мюнхенські футболісти. І був вступав протягом 16 років у складі італійського «Мілана». Кияни в атаці. Але вдало партнери Шойера зараз так дружньо потискали свого голкіпера. Дійсно, він випередив. Удар. Рикошет і м'яч влучає в стійку воріт Баварії. Це повтор. Розіграли динамівці. Торкнувся лише м'яча Сергій Ковалець. І Олег Лужний пробив м'яч, влучив когось із гравців. І потім вже Фрей. Передача ліворуч на Жоржиньо. Жоржиньо в складній ситуації зробив передачу Хаману. Хамен б'є по воротах. Андрій Хомен. Можуть бути і маленькі футбольні хитрощі. Нам з вами важко оцінити цю ситуацію. Ну, так чи... Андрій Шевченко на місці центрального нападаючого. Разом там діє в лінії атаки київського «Динамо» із Скаченком. Небезпечний момент, і третій м'яч може бути у воротах київського «Динамо». Так і сталося. Хоча ми були оптимістами. Подивіться повтор цього епізоду. Швидка контратака Баварії.
удвох проти одного захисника вийшли мюнхенські футболісти. Можливо, динамівці заб'ють ще один гол у ворота Баварії, щоб не програвати. Фрей з м'ячем. Ще одна небезпека у штрафному київського «Динамо». Максимально скористалися ось тими епізодами, які баварці зуміли створити біля воріт київського «Динамо». І ще одна прикрість у штрафному київського «Динамо». 14-й номер – це Мехмет Шоль. 1-4. А ви вже фінальний свисток чи що? Черговий провал в захисті киян. Мехмет Шоль технічно обігрує Олександра Року на мінорній ноті, але що поробиш, велика робота попереду. І лунає фінальний свисток, який сповіщає про те, що мюнхенська Баварія з рахунком 4-1 перемогла київське «Динамо» в заключному матчі групового турніру в групі «Б».